Жорстокі бої точаться на сході. Ворог намагається протиснути нашу оборону на Луганщині. Активно атакує в районі Серебрянського лісництва. На Донеччині противник не полишає спроб оточити Авдіївку. Нині там тривають запеклі протистояння. На Бахмутському напрямі наші військові в обороні щодоби відбивають десятки ворожих атак. Про останні новини зі Східного фронту розкажуть мої колеги. Це кадри з окупованого Луганська. Напередодні там палала нафтобаза. Невідомий дрон обійшов всі можливі засоби радіоелектронної боротьби та вдарив у нафтове серце так званої ЛНР. Вибухнуло гучно, а палало яскраво. Ворог продовжує тиснути на Луганщині. Напередодні наші оборонці відбили кілька атак у районі Серебрянського лісництва. А це кадри знищення ворога у Кремінському лісі. Український коптер вдало відпрацьовує по окупантах. Смотри, смотри, попали! Валяється. Знищений склад боєприпасів та техніки окупантів – це наслідки двох вильотів українських БПЛА на Сватівському напрямку. На Донеччині ворог щосили намагається просунутися уперед. Щодня наші воїни відбивають десятки атак. Сили оборони успішно відбили 21 атаку противника. В районах східніше – Новокалинового та Новобахмутівки, а також в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 8 атак. Ці кадри з-під Авдіївки. Територія довкола буквально всіяна трупами окупантів. Тут сотні тіл. І наші воїни продовжують нищити ворожу живу силу. Утилізують і техніку окупантів. Це кадри третьої штурмової. Наші хлопці закріплюються на відбитих у ворога позиціях на підступах до Андріївки під Бахмутом. Бійці бригади під шквальним ворожим вогнем. З усіх боків окопи криє артилерія та міномети. З неба працюють дрони зі скидами та FPV. На підмогу прибуває бронемашина, яка має вивести штурмовиків. Проте вона виходить з ладу і не рушає з місця. Бійці змушені залишити М-ку і сховатися від обстрілу. Частина воїнів поранені, зокрема і боєць, чия камера фіксує перебіг подій. Та попри все, штурмовики виконують поставлене завдання. Позиції вдається втримати і закріпитися. А це кадри з Новогродівки. П'яту добу на місці влучання ворожої ракети в багатоквартирний будинок триває пошукова операція. Напередодні серед уламків виявили рештки тіла дівчинки. Було виявлено кінцівку зовні схожу на дитячу. Тепер привіли СНС по камінчикам, переглядають дану кучу. Кількість жертв ворожого обстрілу зросла до 3. Рятувальники з кінологами поліції продовжують шукати батьків дитини, які перебувають під завалами. Допомагають місцеві. Розбираємо потихоньку, щоб після того, як наварили, це розчистити. Ми тепер тут розбираємо потихоньку все. Щоб якісь матеріали хоч куди-то пішли людям в цей дім. Окна хоча б, щоб закрили тепер хоч щось, тому що мало не буде так. Щоб було кому здійснювати евакуацію та гуманітарні місії, слов'янській громаді збільшують кількість поліцейських офіцерів громади. Поліцейську станцію відкрили в селищі Билбасівка. Крім того, двома новими офіцерами поповнилась черкаська громада. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».